ліси. За твої семерекові ліси, за повисті думами Карпати, у розквітлі величі краси. І дійсно, немає кращих гір, як наші Карпати. Немає кращого міста, села, краю, де ти народився, Криниці чи Джерельця, де ти напився вперше води. Багата талантами наша Косівщина. Півучі і роботящі люди живуть і в селі Верхній Березів. Березівські весілля – це весілля з своєрідними обрядами, які відрізняються від інших сіл Косівщини. І по одягу, в якому були одіті молоді, можна судити, що наше село заселяло козацтво. Тож запрошуємо вас на наше березівське весілля. Весілля, просимо вас до хати, з нами разом набуваємося, веселімся, прошу дуже до хати. Дякую, хорошо на вашому весіллі. Так, заграємо. Так, ходіть до нас до хати, допоможіть нам веселя. Дякуємо, пані. Село на весілля проси. Бог просить і благословить.
Повести нас ласками, просвіти і благословити, бо ми йдемо в село на весілля просити. Просвіти і благословити. Лежить на берегу. Простити, благословити, бо ми йдемо в село на весілля просити. Най вас Бог простити, благословити. Я вас щиро прошу, як ваші ласка, приходіть до нас в суботу на вінті, в неділю на весіллі. Thank you.
Гатенько, ви тоді звідси гарно. Отуда ви, гарно. Тепер мені мішає. Гатенько. Вінок шиють з листків барвінку. Їх повинно бути 9. Вінок шили тільки ті, в яких була злагода в сім'ї і були файними та сильними. Чи
Косицю хочете? Гроші, гроші, гроші. Ото прийдеш і платити. Я дивлюся, що робота непогана. Може бути. Я не знаю, чи я взяв ці гроші. Гроші маю. Гроші. Подякували вам, Ми ж не хочемо,
Подякували, пане Володимире. Молодий на коня. На третій день весілля молоді брали шлюб у церкві. Приїжджали по молоду і брали шлюб. Це повага для молодої і для майбутньої жінки. Вас, дорогі гості, щоб ви ласкаві були простити і благословити до стану молодоженського. Наїм Бог простити і благословити. Лежить на берегу, вимір голові. Oh,
Насамперед прошу Господа Бога, Ісуса Христа, Діву Марію, прошу тата і маму, родичів близьких і далеких, сусідів і вас, дорогі гості, щоб ви ласкаві були простити і благословити, що стану новоженця. Най Бог простити і благословити, лежить на берега сіла на. Дякую!
яке таке було щасливе і хлопці, як цей келих меду. Будьте здорові!
прошу Господа Бога, Ісуса Христа, Діву Марію, прошу тата і маму, родичів близьких і далеких, і вас, коли і гості, щоб ви ласкаві були простити вас на спільний кавалок хліба. Тата і маму, сусідів, вас, дорогі гості, щоб ви ласкаві були простити і благословити на спільний кавалок хліба. Маю Бог простити і благословити, лежить на вербі. Викуп беремо. Викуп? Викуп. А ті, коли хочете взяти? Тільки треба заплатити, щоб ми могли воли купити. Ну, пане молодий, думай, що думаєш. Так даю вам 200 талярів. Ми вам ці гроші ведуться від нині, а ваша сестричка буде для мене добра господині. Oh!
ласка, приходіть до нас, країна весілля. Заболієте, кошто.
діти з села того жили. Ай, може, просити сюди. Здоровечко, ми наші діти гардували файно, мені та в злагоді та намного і ліс. Будьмо здорові! Нашка, дай вам Боже здоров'я, дякую вам
Нам просто відаємо. Дві здорові мести зелених, треба багато. Здорові, жінки за слево і багато. Запрошуйте до дарема нашого. Камеру. Виліплені умилими руками означають, що повинно в сім'ї бути достаток, що молоді повинні бути газдами і тримати худобу.
панове гості! В нашому весільному домі знаходиться мама молодої. Просить молодий і молода, і я тим способом прошу для обчастування для панства молодого. Дякую, панове старості, за услугу. Дітям дай Боже щастя, здоров'я, діточок багато. А я дарую ці гроші, кавалочок ґрунту, як буду дитину мати та вібаю. О, дякую. Дякую, панове. Тіштеся, панове гості, в вашому весільному домі знаходиться тато молодої. Просить молодий і молода. І я тим способом прошу для обчастування для пари молодої. Я молодим дарую 1000 талярів, пару волів, аби починали господарку. Худібки би мали, маржинку би мали, газівство моцне, кавалочок ґрунту, аби мали на чому це тримати, миску гороху і пару хлопчиків до року. Дай їм щастить. Дякую, дякую. Дякую. Тіштеся, панове гості, в нашому весільному домі знаходиться Салашка молодо. Просить молодий і молода, і я тим способом прошу для обчастування для пари молодої. Дякую, пані старості, за слугу молодим. Кожу дякую, дай їм Боже щастя, здоров'я, воли, корови, аби були веселі, як весна, маючі, як осінь. Дарую їм ці гроші і бичка. Дякую, Боже. Тіштеся, панове гості, в вашому весільному домі знаходиться нанашко. Просить молодий і молода. І я тим способом прошу для обчастування до пари молодої. Дуже дякую вам, що ви мене не гонорувалися запросити такого старого на це ваше весілля. А вам, староста, за вашу обслугу. А я що маю, то дарую. Продав вам лака кавалок ґрунту. Беріть цю мізерію. Та й дарую вам цю худібку тихо. Вона худібка хоч дрібненька, але вигоду робить. Дрібної буде велика. Так, сметани масла нема тижні в хаті, а про молоко й не говорити. Лиш, я доброї руки, аби ви то вважили. Ми то розведемо. Ще й міністерство за тобою, але нічого. Бувай, всі люди теж добрі. Та ще таке, якби видів, що без тисі будували, тримайте, бо то прике. Я би мені швидше будете будувати, або вам треба буде дошки на стоянку. Я би це не зважив, на дошки треба буде. А, на колеску, я забув. То собі у млаках урубаєте в моєму пасівнику дві смиреки. А більше, ще буду щось тримати, ще щось дасть на нашку. Та ти дядь. Парубки любити.
ці березівські традиції будуть і далі зберігатися. Весілля організували Пригродський Петро Данилович, Бойко Микола Антонович, Дядків Розалія Романівна. Ми щиро дякуємо Симжич Ользі Петрівні, Баранській Василині, Стріпачук Марії, Урбанович Юлії за те, що вони зберегли у пам'яті і допомогли нам відтворити стародавне Бередівське весілля. Танці підготували Гуцулку Генник Мирослав Михайлович. Аркан підготував вчитель нашої школи Томич Михайло Іванович. Керівник музичної групи Генник Михайло Миколаївич. А тепер ми запрошуємо вас на Гуцулку. Thank you.
всі без алкоголю. Хто не бачить без алкоголю? Чого? Бо я гаю.